Марафон «Незламна Україна» продовжує свою роботу, і ми починаємо одразу із трагедії в Броварах. Там в авіакатастрофі сьогодні зранку загинуло керівництво МВС, це міністр внутрішніх справ, це його перший заступник і державний секретар. Загалом жертвами катастрофи стало 18-ро. Це станом на зараз людей. На місці трагедії перебуває наш кореспондент Юрій Пугач. Він вже доїхав до Броварів. Зараз маємо можливість почути останні деталі і подробиці того, що там відбувається. Юра з нами телефоном на зв'язку. Юрій, чи чуєте нас? Так, Аню, чую вас добре дуже. Будь ласка, Юро, останні подробиці які? Що ти бачиш зараз на місці події? Які служби зараз працюють і чи є? Остання в тебе інформація з приводу кількості людей, які загинули. Ми говоримо про 18 жертв. Яка інформація в тебе? Так, Аню, просто зараз ми перебуваємо поблизу цього місця, де стан було 8.10, приблизно 8.20 впав. Вертоліт державний судозначальних ситуацій. Місце це оточене поліцейськими, ДСНСниками, рятувальниками та іншими службами. Просто зараз можу повідомити, що довкола місця падіння вертольота кілька сотень співробітників національної поліції, кілька сотень співробітників державної служби надзвичайних ситуацій. Місце це оточене, все обгороджене стрічками, а близько до місця нікого не пропускають. Преса пропускає трохи ближче. Ми отримали рекламу бачити просто таке це місце. Там працює дуже багато рятувальників, нині розбирають завали. Немає швидких, наскільки я розумію, то всі страждали вже. Звідси вилазили. Нещодавно ми встигли так трохи буквально почути брифінг Кирила Тимошенка, заступника голови президента. Він тут на місці. Він нам повідомив ту саму інформацію, яка є і у вас, що станом на 10 квітня, що було відомо, що є 18 загиблих, у тому числі троє дітей. Також відомо про 29 поранених, серед яких 15 дітей. Потерпіли нині надають медичну допомогу, всіх відвезли до лікарні. На місці зараз працює дуже багато тих правоохоронців, які фіксують деталі того, що відбулося. Вони опитують місцевих, проводять певні записи, роблять. Дуже багато людей нині тут вийшло. Дуже багато людей допомогли, які дивляться, тому що відбувається. Рятувальники потім також продовжують працювати. Аню, що ще цікаво, що ще треба буде на тому зараз? Дякую, Юра. Юрій Пугач був з нами на зв'язку телефоном. Я сподіваюся, що найближчим часом у нас буде можливість підключити всі камери, налаштувати інтернет і побачити Юру наживо, щоб